Організатори попросили мене трошки розповісти про оригінальний, цікавий досвід співпраці, точніше правові механізми, які існують співпраці влади і громадськості в Україні на центральному рівні. Я маю певний досвід як підготовки цих механізмів, будучи членом робочої групи багатьох Міністерства юстиції, яке в основному розробляє ці акти, використання їх як громадський діяч і невикористання і обходження цих актів як також громадський діяч. Тому я сподіваюся, цим я і поділюся цим досвідом, який є. Під час своєї презентації я в основному буду говорити про законодавство і про правове поле, але спочатку я хотів би сказати, що якщо не буде активних громадських організацій, діячів з одного боку і компетентних державних службовців з іншого боку, то всі ці постанови це будуть пусте слово, вони будуть мертві, не будуть працювати. І наприклад, у нас є чудовий закон про державну регуляторну політику. І він майже не працює. Це найкращий процедурно розписаний механізм консультації з громадськістю щодо ухвалення регуляторних актів. Це десь всі органи виконавчої влади, місцевого самоврядування є регуляторними органами, і десь 80% їхніх рішень є регуляторними актами. Громадськість так, на жаль, в масі своїй не освоїла ці механізми і не використовує, а орган влади дивиться, що з нього не питає громадськість, ну і ми тоді не будемо мучити з цього приводу. І тому можна сказати, що він десь так відсотків 40-50 виконання, і він фактично не діє. Тому будь-який акт, він діє, коли є актори. І взагалі демократія – це лише процедури. А без активного, компетентного громадянина і державного службовця демократії не існує. Тому нам треба не забувати, що крім постанов, треба і дії, люди. І нам, громадськість, треба не забувати, що з чиновниками і політиками треба говорити, частіше зустрічатися і говорити. Ми дуже часто їм пишемо листи, що ми чимось не задоволені, а треба частіше говорити і намагатися в своїх комунікаціях все-таки формувати суспільно-корисний порядок денний. Тобто ми знаємо, чим займається держава, це в основному питання соціальні, там показники соціального забезпечення, екологія, охорона здоров'я, освіта. І чим більше ми будемо з державою говорити про це, тим швидше ми будемо знаходити якесь порозуміння і спільний план дій. Якщо ми тільки зосереджуємося, от ми вас відмоніторили, ви оказались дуже плохі, от, негодяї, всі в відставку, ну, не буде діалогу. Треба шукати все-таки конструктивні кроки до співпраці. В Україні є багато механізмів на рівні законодавства, консультації з громадськістю, взаємодії. Скажу більше, що цих механізмів більше, ніж ми, громадяни, використовуємо на сьогоднішній момент. Тобто ми далеко ще не всі освоїли і далеко не всіма користуємося. Ну і відповідно десь адекватна реакція органів влади. Якщо ви цим не користуєтеся, то і ми не будемо дуже наполягати. Хоча по деяким, я вам скажу, механізмам, органи влади діють більш, ну скажімо так, краще і активніше використовують, ніж громадські організації. І до цього ми до прикладів зараз перейдемо. Я хотів поділитися з вами фактично, напевно, трьома достатньо оригінальними прикладами для України таких механізмів. Це громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади, друге – це громадські ради при органах виконавчої влади, і третє – це порядок консультації з громадськістю. Хоча цих механізмів набагато більше, але це зараз, можна сказати, основні і найбільш такі, скажімо так, вживані. Щодо громадської експертизи, існує постанова Кабінету міністрів 2008 року, вона видана, яка дає право будь-якому інституту громадянського суспільства, тобто це і громадська організація, благодійна, профспілка, бізнес-асоціація, різні суб'єкти, непідприємницькі товариства, ініціювати і провести експертизу діяльності будь-якого органу виконавчої влади. Кабінету міністрів, адміністрації обласної, міністерства, районної адміністрації, будь-якого рівня. Орган влади не має права відмовити.
Тобто це безумовне право. Якщо ми правильно оформили запит на проведення експертизи, орган влади зобов'язаний протягом 10 днів видати наказ про заходи сприяння проведенню цієї експертизи, де визначає відповідальну особу від органу, який зобов'язаний комунікувати з вами і допомагати. А також орган зобов'язаний надати ті документи, які ви в нього запитали інформацію. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, новостворено, а зараз це протягом 5 днів, якщо це такий термін, якщо це неможливо, то відстрочка максимально може бути до 20 робочих днів. І потім орган влади зобов'язаний проаналізувати ваш висновок, дати право вам на засіданні колегії цього органу виступити. Це найбільший такий колегіальний орган будь-якого міністерства або адміністрації. І зобов'язано ухвалити рішення по результатам вашого експертизи. Якщо він погоджується з висновками, то він враховує і рішення пише в якийсь спосіб. Якщо не погоджується, то аргументує чому. І всі ці документи мають виставлятися на сайті органу влади і на сайті уряду в рубриці «Реєстр громадських експертиз». І ви зараз можете в будь-який момент зайти, подивитися цей реєстр, там десь біля 12 або 13 вже висновків громадської експертизи і рішень органів влади на їх основі. Майже всі вони, орган або повністю, або частково враховує пропозиції громадськості. Тобто практика нам показує, що органи враховує і погоджується з тими висновками, які пише відповідний інститут громадянського суспільства. Інструмент, як ви бачите, достатньо простий, але має достатньо чіткі процедури і зобов'язання органу влади. І наскільки я знаю, він дає результати. Міністерство охорони здоров'я експертувало виконання програми по туберкульозу. На наступний рік міністерство врахувало пропозиції, по-перше, було і збільшене фінансування, перерозподілено пріоритети програми і значно покращилося, що зафіксували самі організації, які займаються проблемою туберкульозу. Наприклад, в місті Києві, отут недалеко є мікрорайон, організація проводила експертизу, як районна адміністрація виконує програму благоустрою, там, ремонту будинків і таке інше. Підстава була те, що гроші були списані, виділені, але ремонту не відбулося. Але актами закрили, що все добре, тобто крадіжка коштів відбулася. Поки йшла експертиза, адміністрація швидко робила ремонти. Тобто вона зрозуміла, що є проблема. І поки там два місяці йшла експертиза, мешканці змогли отримати ремонти фасадів, ліфтів там, і рахункової території. Так що вона дає практичний результат для людей, наприклад. Другий інструмент – це громадські ради. Як правильно говорила пані Тетяна, вперше цей інструмент був запроваджений у 2004 році. Це консультативно дорадчий орган, який формувався наказом керівника органу або міністра, або голови адміністрації із тих організацій, які він вважав за потрібне. Я вам скажу, що ради загалом більш-менш були сформовані, але вони не були дуже активними, тому що в основному туди потрапили організації лояльні. Тобто організації, які не критикували відповідного керівника. І вони так, можна сказати, не сильно особливо діяли. Уряд Миколи Азарова в минулому році вирішив ризикнути. Правда, це було за активним сприянням і дією громадськості. І ухвалити оновлену процедуру формування громадських рад на основі виборів. Тобто тепер громадські ради формуються на основі установчими зборами. Тобто орган влади оголошує на сайті, що взагалі навіть не орган влади, формується ініціативна група, і формування громадської ради відбувається не міністерством або адміністрацією, а ініціативною групою, куди входять, яку створює громадська рада чинна, наприклад, і туди звучать як представники органів влади, так і громадськості, і громадської ради. Тобто навіть процес створення був відданий громадськості основною. І не завжди громадськість змогла адекватно співпрацювати, виконати цю роботу. І чесно.
Ініціативна група оголошує, коли будуть установчі збори. За місяць на сайті ця інформація, збираються заявки від всіх інститутів громадянського суспільства, хто хоче. Головне, щоб вони надали там документи про свою реєстрацію і про діяльність, про що, і кого кандидують. Тобто ніяких обмежень нема. Всі, хто хоче. На установчих зборах всі, хто прийшли, ухвалюють рішення, яка буде кількість громадської ради, і шляхом рейтингового голосування обирають, хто буде членом громадської ради. По результатам у нас в основному громадські ради вже створені. Це десь від 25 осіб до 222 осіб по-різному. Ну, в середньому десь 50-60 осіб. Це так середній склад громадської ради. Це дало можливість, ну скажімо так, громадянському суспільству самоорганізуватися і делегувати тих, хто найбільш достойний. Ну, переважно більшості це так і сталося, але в багатьох випадках, ну, всі громадські організації, хто хотіли, всі туди потрапили. І це не завжди дає ефективну роботу органу. Ну нічого, я думаю, це ми якось переживемо. Відповідно, ми отримали громадські ради більш активні, незалежні, і які вже показують свої результати роботи. От якраз сидить заступник голови громадської ради при Закарпатській обласній адміністрації. Буквально тиждень тому відбулося засідання, на якому громадська рада ухвалила рішення про засудження рішень, наприклад, Ужгородської міської ради про обмеження прав на свободу мирних зібрань, які обмежує конституційне право проведення мітингів. І громадська рада попереднього складу не могла таке ухвалити, хоча це обмежене рішення міської ради давно було створено. Ця рада зробила цю заяву, і це вже пішло офіційно, це пішло через медіа, і відповідні органи влади мають вже реагувати. Це конкретно от наприклад, Вінницька міська громадська рада разом з адміністрацією провели форум суспільних ініціатив, де громадські організації презентували свої проекти на вирішення проблем області. А бізнес, влада, донори вибирали, що яку саме ініціативу вони хочуть підтримати. Тобто це інструмент фандрейзингу. Наприклад, Полтавська громадська рада вже провела разом з керівництвом області двогодинну нараду по проблемам боротьби з корупцією, де був прокурор області, голова адміністрації, головні корупціонери області, працівники адміністрації. От, і ну, їм вдалося більш-менш поговорити, що з цим робити. Тому є цікаві результати. Ну, по постанові громадська рада несе кілька функцій. Це організація, це аналіз проєктів рішень органу влади і висновлення своїх пропозицій. Це моніторинг і контроль за діяннями органу влади. Це організація консультацій з громадськістю щодо актуальних проблем. Ну, це ключові функції. І в принципі, залежить від того, наскільки громадська рада активно і професійно буде це реалізовувати. Тобто тут м'ячик на полі боці громадськості. Організуємося, будемо працювати, буде результат. І так мало щось притулення, завершуючи останній, третій механізм. Той самий постановою Кабінету міністрів 996 затверджена в минулому році поновлений порядок консультацій з громадськістю. По якому кожен орган виконавчої влади, а у нас їх 590, має затверджувати щороку план консультації з громадськістю, річний, де чітко написано, по яким питанням, яким проєктом рішення буде відбуватися консультація. Також є право, якщо три громадські організації надійшли органу влади пропозицію з проханням провести ну, там, позапланові консультації, то тоді вони зобов'язані провести по певній термін. Консультації можуть відбуватися як через сайт і оприлюднення, через громадські слухання, тобто зустріч публічну, і через вивчення громадської думки шляхом там соціологічних досліджень. Постанова визначає цілий ряд питань і документів, щодо яких консультації мають відбуватися в обов'язковому порядку. Це, наприклад, проекти державних та регіональних програм економічного соціального розвитку, ну і будь-які проекти нормативно-правових актів, які стосуються прав і свобод людини, громадянина. Цей проект рішення не менше місяця має бути на сайті, і орган влади зобов'язаний потім оприлюднити звіт
про те, які пропозиції він врахував, які не врахував, і аргументи, і які рішення ухвалив. Доволі хороша постанова, хороший інструмент, але скажу вам, поки він не набув такої популярності. На жаль, і органи влади недостатньо його використовують в своїй діяльності. І громадськість не так активно хоче працювати по процедурам. Є позитивні деякі приклади, але мені здається, цей інструмент ще потребує додаткової своєї популяризації і семінарів. От, я сподіваюся, що спільно з секретарем Кабінету Міністрів ми далі будемо приділяти увагу більше цьому інструменту, тому що зараз ця увага була сконцентрована на громадських радах. Тепер вже є громадські ради, і вони теж можуть взяти активну роботу. От фактично я за 10 хвилин зробив доклад по найбільш мені здається цікавим інструментам консультації взаємодії на рівні виконавчих органів влади. І якщо є питання, я готовий на них відповісти. Дякую, Максиме.